Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, Баха нам не треба, лиш картлі з Ховреба. Поезія Київміста на Київ 98 FM. Світ, який мережево казкове, світ, який ні краю, ні кінця, зорі й трави, мрево світанкове, магія коханого лиця. Світ мій гучний, мільйоноокий, пристрасний, збурунений, німий, ніжний, ласкавий, жорстокий. Дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібну налий. Дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра. Гуркочи у долю мою світа хвилями продавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині. Щастя, не жалій моїм літам. Все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам. Василь Симоненко. Світ мережево казкове. Це передача «Поезія Київміста» на радіо Київ 98 FM. А у мене в гостях... Про нього вже говорили в передачі Анатолія Вексельського «Місячі тромбони». І я би повторював, але скажу коротко. Андрій Володимирович Бондар. Без Володимирович можна. Андрій Бондар, український поет, публіцист, перекладач. Про лауреатство ми поговоримо. От світ я прочитав казковий. А який твій світ? Він такий самий казковий, як у Симоненка? Ні. Мій світ не казковий, мій світ іронічний, мій світ цинічний, але теж... Мабуть, як і в кожної людини, теж і казковий, тому що українці дуже довго сподіваються на казку, на те, що їхня казка зі щасливим кінцем, зі щасливим фіналом, так? Тому десь теж і казковий, але розумієш, в нашому світі треба будувати оцю от іронічну загорожу, так? Це необхідна загорожа? Ну, обов'язково, так, інакше цей світ не можна сприймати. Кам'янець-Подільський. Угу. Для мене це саме казкове місто. Я так не знаю, чому. От, власне, так. От, я не знаю, я не багато знаю про це місто. Ну, воно особливе, воно таке, знаєш... От у мене такі відчуття від нього. Угу. Чому? Воно особливе, бо воно, мабуть, з багатьох історичних українських міст того регіону зберегло дух. Зберегло дух Першої Речі Посполитої, коли воно будувалося, і там... Відчуваєш намацально, відчуваєш, наскільки співдіють і співіснують між собою культури. Знаєш, от Кам'янець — це така, таке горнило. Для мене завжди Кам'янець був поліфонічним горнилом різних культур. Так? Там є пам'ятник з семи культурам. Це неймовірно, це от багатоголосся кам'янецьке, і воно накладається на якусь таку містичну складову обов'язково. Ти ж Толіка розповідав, що там переплетіння національних традицій так, величезне, так, да? Так, там так. Українці, там євреї. Там євреї насамперед. Насамперед? Насамперед євреї, так, тому що вони складають... Якщо там, в відсотковому відношенні? Якщо у відсотках, то вони більш, завжди були більшістю, тому що та інша частина... Ага. Вона розподілялась здебільшого між поляками і між українцями, так? Тобто євреї становили більшість, тому що були ще українці і поляки. Так. Ця картина змінилася на початку 20-го століття, вона була ще навіть на 30-ті роки. Кам'янець мав три єврейські школи, Кам'янець мав розгалужену систему життя. Єврейського життя, яке в горнилі Другої світової війни було знищено. Тобто можна... Плюс вірменська теж сторінка, плюс, ага, відповідно, польська сторінка, литвинська, литовська, білоруська сторінка Кам'янця, тому що Кам'янець був заснований литовськими князями Коріатовичами. І ага. Це все, розумієш, це все така
Складна гра на цьому кам'яному шматку каменя, так, оточеного річкою. І це все, ну і не тільки річкою. Ну так, річка це така межа, яка створює певну атмосферу всередині. Так, так, кам'яне сказкове місто, ну тобто такі міста є, тобто навіть в Україні є схоже по схожому побудовані міста, наприклад, Заліщики теж оточені з усібіч водою. Та, і, наприклад, там, якщо брати в Європі, там Верона, наприклад, така. Я розумію. Але Кам'янець має в собі таку цей каньйон, розумієш? Там ще крім історії, ще є і природа. Ти розумієш, ці каньйони величні, а в цих каньйонах непролазні хащі влітку, такі, що просто коли туди потрапляєш, враження таке, що ти в джунглях. Ці скелі каньйону, ці всі, все це плетиво біосу життя, це неймовірно. Кам'янець неймовірно. А це породжує міфи і легенди, скоріше. Я не знаю, що воно породжує. Ну, бачиш, от якось так склалося, що Кам'янець, от, він не багатий насправді на, наприклад, на поетів, так, які там народжувалися, тому що пов'язані з Кам'янцем були, але от для мене дуже вартісно, що в Кам'янці народився мій улюблений український поет. І Микола Бажан в 1904 році. Це, як на мене, це фігура, яка входить в трійку. Для мене він входить в трійку українських поетів взагалі. Але для мене він номер один в українській поезії 20-го століття. Тобто така фігура, яка, бачиш, ми з тобою перед програмою говорили про розстріляне відродження. Ти читав вірш поета-шістдесятника, а є така от проблема, як нам ставитися до тієї недобитої літератури, яка пішла на годовництво, на колаборацію з радянським режимом. Так. І от Бажан як постать такого, ну, скажімо так, українського поета, якого зламали в 30-х роках, як багатьох, так, як Рильського, як Тачину, як Сосюру, так, які почали співати пісні під дудку після 34-го. Ну, прославляли партію, фактично. Так. І при тому, я вважаю, що рання творчість Бажана і його, до речі, вірші 40-х років, що ним теж важливо, його «Політ крізь бурю» поема, його великі поеми, великі за обсягом, грандіозні поеми, наприклад, «Число» поема, або «Гетто в Умані», або «Гофманова ніч». Його головний твір – це поема «Слівці», яка дуже багатьом, дуже небагатьом в Україні знана. І це от нібито поет відомий був, він же ж до кінця життя, він же ж очолював цю радянську, українську радянську енциклопедію, він був, він працював в уряді, тобто це була фігура така, так, яка стала кар'єрним яка стала кар'єрним партійно... Ну, чиновником, фактично. Чиновником, так, так. І це неймовірно, як на мене, це неймовірної сили поет, це європейської якості поет, який був ще, крім того всього, геніальним перекладачем, який переклав Райнера Марію Рільке, так, як ніхто до нього і після нього. Тобто, ну от, для мене от Кам'янець і Бажан – це от такі речі, якби, які постійно асоціюються в моїй свідомості, тому що, більше того, я тобі скажу, що ми на сусідніх вулицях народилися. І я знав будинок, в якому народився Бажан, це життя, ще не знаючи його поезії, знаєш. І коли приліпили вперше дошку, для мене це було таким знаком, що Кам'янець – поетичне місто нарешті. Нарешті. Ну, з Кам'янцем пов'язаний теж згадуваний тобою Степан Руданський перед ефіром, який там працював і навчався, і працював. Ну, Володимир Свідзінський, поет теж з трагічною долою, теж дуже, дуже цікавий поет, в якого треба вчитуватися ще десятиліттями. От взагалі, погодься, що не вчать нас читати вірші правильно. Так, так, не вчать. Не говорячи про прозу вже. Ні. Не вчать. Ні. Але про це ми поговоримо пізніше, а зараз я пропоную прочитати тобі, нам, свій вірш, перший в нашій передачі. Будь ласка. Ти знаєш, я... Коротко віршика, і вони всі будуть короткі, бо я так розумію, що нам треба теж і говорити.
У мене є книжка, яку ніхто ніколи ніде не знайде, і це такий метелик, який випорхнув в 2014 році. Я зібрав такі короткі тексти, які я писав впродовж років 4. Яким накладом видав? Здається, 1000 примірників. І що, вдома лежить? Ні, це не я видав, це мені видали. Я взагалі я за свої гроші не видаю. От, а я думаю, що наклад малий. Тут не вказують наклад. Це була така для мене, знаєш, збірка терапевтичних віршиків, які я писав в Фейсбуку. Тобто це на злобу дня. Ти спілкувався з спільнотою? Так, так. Мені потрібно було свій голос, якимось чином, щоб він звучав з цієї ситуації. Розумієш, я зрозумів, що таке громадянська лірика, коли вона почалась у мене, наприклад. Ага. От, на початку 2010-х років, і це була дуже дивна, я зараз кілька, може, текстиків прочитаю. Да, залюбки? Пісні-пісні. Пісні-пісні. Коротка пісня «Уроборос», у якій сенсу кіт наплакав, а східної мудрості на кілька поколінь. Життя – гівно. Но є одно «но». І це «но» у слові «гівно». І такі, розумієш, і це дуже було важливо самому щось таке продукувати, себе, да? Так, от, щоб не збожеволіти, особливо під час революції, особливо в лютому 14-го року, а потім як війна почалася, це все тривало, але от це такий зріз. Далі це не значить, що я перестав писати, я просто книжку не видавав, хоча якщо зібрати, наприклад, то я думаю, грубша буде ще одна. Тобто це такий жанр проміжний, я би сказав. Тобто це не серйозна поезія, вона нарочита, не серйозна. От, наприклад, така. Коротка пісня про історію як безстатеву істоту, від якої всім щось потрібно. Історія слаба напередок, майбутнє на язик, сучасність на задок. Ну, тобто, або такий. Коротка пісня на мотиви Орвела зі статевою інверсією головної фобії. У світі психозів і змін, і зрад триває смертельна гра. За більшістю стежить великий брат, за мною велика сестра. Ну такі от жартівливі. Я певна річ, що тут є і політичні тексти, тобто отака от збірка. Я вважаю, що цьому ганьби немає. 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 А от ти також відомий як не просто поет, як письменник, проза. Так. А що для тебе первинне? Нехай буде первинне. Проза чи поезія? Бачиш, первинна завжди буде поезія. І ти почав з поезії? Я почав з поезії. Бо я от з точки зору там цього DAO українського письменника, я пройшов такий зрозумілий шлях, тому що багато хто починає як поет, далі обламується там щось там після першої, другої книжки, обламується писати поезію, розумієш, що не проживеш ти на поезії в такій країні, там, і підштовхую цей момент. А де можна, може, ніде, ти знаєш? Ніде, може, знаєш, от в країнах, де більше фестивалів, де більше стипендій, там поети краще живуть, тому що є якісь певні структури культурні, які їх обслуговують, так? От відразу питання до того. Відразу питання. В розмові з Гаріком Гольфманом ти говориш, що Акунін так створив таку, і там ще була, як ти кажеш, плеяда письменників навколо нього, які створили, як я зрозумів, такий собі образ чекіста ФСБшника, який природній для росіян, якби. І в мене питання, як ти гадаєш, це замовлення, чи це був такий природній поклик у нього і у них? Ти розумієш, я не можу відмовити Акуніну в якійсь прозірливості, знаєш, в якомусь такому, якійсь чуйці. Я думаю, коли він конструював, там, я не знаю, всередині 90-х оцього Акуніна, якби альтер-его Григорія Чхартішвілі, я не думаю, що він мав на увазі якогось конкретного Путіна, там, ну, це занадто... Ну, він мав на увазі там президента, там, диктатора. Він мав на увазі світлий образ службіста, і цього достатньо.
Він зробив одну річ. Він зробив зі службіста абсолютно позитивну істоту, більше того, істоту наділену найшляхетнішими якостями, розумієш? І в реальності через кілька років росіяни вибирають службіста, людину, яка буде керувати всією країною. Тобто, фактично, оця от модель, так, цей Фандорін, так, Путін. Так. Мені здається, в цьому щось є. Ну, тобто, я не буду... Але це не замовлення. Ні, в кожному разі ні. Але не можна заперечувати, що в цій структурі імперської влади, культура загалом, а такі письменники популярного жанру, як Акунін, зокрема, вони вкладені в якусь певну імперську структуру. Так, вони діють, вони впливають, вони або принаймні сама структура ця вкладає їх в себе, знаходить місце, і от безперечно, як пазлик той. Безперечно, вони в діалектичному зв'язку, як і кожна політика від культури ніколи не відокремлюється, і не можна. А в нас? Нас бачиш по-іншому. У нас по-іншому, тому що в нашій країні українська культура не обслуговує всього населення. Так. І це вже така тема, яка всілякі розмови, ну, про зараз обняння з великими імперськими. Там, зараз змінюється ситуація. Певна річ, так. Слава Богу, ми under construction, що називається. Так. Ми дивимося зсередини на те, що відбувається з нами. Я, до речі, от через цю ситуацію, через стан under construction, да, я думаю, що вже не... Таке слово не на часі. Не варто вже говорити про те, що український письменник повинен відстоювати свою ідентичність. Якби доводити, що я український, тому що я говорю українською, бо я український письменник. Мені здається, що зараз ситуація така, знаєш, як у нашого знайомого, у наших знайомих язичників, якого я там запитував, а є міфологія реальна, фактична яка? Не міфологія, а фактична історія. Каже, тільки міфи є. Угу. Я кажу, і він каже, ну от ми робимо нове. Угу. Бачиш, нове. От я дивлюся на всю цю нашу історію останнього року, так? От останнього року від 24 лютого, і бачу, що народжується якась нова енергія в українській культурі. Тобто вона безперечно нас зараз підтримує в живому стані, так? В стані активному, коли ми здатні це все переживати. Навіть при умові того, що слово не зупинить війну? Не зупинить війну, більше того, воно ж, бачиш, культура виявилася безсилою абсолютно в Росії, так? Культура абсолютно виявилася безсилою перед розвитком фашизму. Вона, мало того, що вона не зупинила, вона ще й посприяла. Ну це, напевно, безкультур'я. Безкультур'я не віддільне від культури, так? Тобто, бачиш, і Достоєвський не віддільний від Путіна, і Пушкін не віддільний від Путіна, бо... Ну, зараз ми будемо говорити довго дуже на цю тему. Так. Ну, тоді, щоб не говорити на цю тему, я пропоную повернутися до українських віршів. От, наприклад, така, значить, безнадійна якась така ситуація. Дуже-дуже погано було на Майдані, перед ще Майданом. І от мені написався такий вірш. Коротка пісня на злобу дня із захмарним пафосом. На Майдані співають Кобзона. Щастя, радість, дитячий гамір. Як же ж добре, що в нас лише зона, а не концентраційний табір. Або, наприклад, така. Коротка пісня про ненависть до конкретних людей із плоті та крові. Коли я чую «вільна каса» і нема ні мислів, ні ідей, я згадую, що жив Бокаса і їв іще живих людей. Або, наприклад, коротка пісня на різдвяну тематику на тлі консервативної реакції та закручування гайок. Країна в радіснім угарі, щасливі всі, in God we trust, бредуть понуро тріє царі, курець, єврей і пи***ст. Такі от вони жартівливі. І... Або, наприклад, така. Коротка пісня на культурологічну тематику з поєднанням кількох історичних епох. Я, напевно, отак і помру,
формулюючи думку немислиму. Дір в Аскольді шукає діру, як Платон у печері істину. От вона наче так просто, як цвяшки забиваються. Ні до чого не зобов'язане таке. Ти говорив, що ти пройшов такий серйозний шлях від поета до перекладача через письменництво, але разом з тим ти ще був, як Анатолій Вихлярський в передачі «Міцніх тромбонах» намагався перелічити всі твої заслуги. У мене мало заслуг. Так, я бачив. Да. Ну. Ви всі такі скромні. Ну, да. Це було моє друге питання, але ми до нього повернемось. Ти був головним редактором газети Асоціації українських письменників. О, та це вже такі доісторичні часи, що ти згадуєш. Я згадую. Це було вже понад 20 років. Да, тому. Але скажи мені. 25 років. Тоді і зараз. Які вони письменники? Прийшли ж нові? Такі самі, невротики. Ага, о, і які асоціації у тебе від українських письменників? Невротики, не в жопики, я їх називаю. Нормальні, ну, тобто, українська поезія хороша, українська література загалом відбуває якийсь свій такий шлях покути, так? Ну, тобто, вона, не те, що покути, може це не таке слово, вона вперше за всю свою історію, от в останні 30 років, має два чинники розвитку. Так, перший чинник розвитку – це той, що українських письменників ніхто не стріляє за те, що вони українські письменники не розстрілює, так? А другий чинник розвитку, що ними ніхто не цікавиться. О, так. І ці два чинники, з одного боку, пропонують якби цю творчу свободу, розкрилля творче, що роби, що хочеш. Дуже багато незайнятих ніж, ти можеш займатися багатьма речами. І так склалося в моєму житті, коли ти там перелічуєш, там і перекладач, і прозаїк, і есеїст, там ще щось додаючи, публіцист, есеїст. Це теж правда, тому що я есеїст ще так. Теж. Ну просто намагаєшся в житті спробувати, особливо за молоду, спробувати багато речей, так, спробувати себе, а давай ще в цьому, давай ще в цьому. Для мене іще таким недослідженим і там не трохи непоясненим, незбагненим є драматургія. Я ще не пробував у драматургії, мабуть, не моє, так само, до речі, як і, мабуть. А як ти знаєш, якщо не пробував? От не пробував, бо не тягне, як не тягне, то і нема чого пробувати. Так само і теж я вважаю, сродна праця? Так, я теж вважаю, що ну, роман – це теж не моє, велика там проза, це теж не моє, тому що я от в межах от малої форми і в поезії, і в прозі, до речі, сповідую такий мінімалізм, в тому сенсі, що мені важливо сказати на невеличкому відтинку тексту так. Щось, щоб не сильно його розвивати, щоб він от прожив тут і тепер, так, зафіксувався і все, і більше його, от він такий зграбний, він має бути от такий от як формула, от словесна формула. І в прозі так, але проза, бачиш, проза складніша за поезію. Чим? Всім. Ну так. Мені здається, що ну, в прозі... я можу це говорити. Я розумію, так, але ж я питаю, я намагаюся, да, запитую. Поезія легка в тому сенсі, що вона ощадна в економічному плані, так? Ти можеш написати добрий вірш за короткий час, не витрачаючи, і стати класиком української поезії. Але мала форма, от як ти робиш мала форма, прозу. Це, знов таки, вона ж така, що вона не... От, наприклад, вірш. Ну? Теж, до речі, я його повторюю постійно на Фейсбуку. Ага. Картинку даю. Він такий універсальний алярмійський такий вірш про кінець світу. Коротка пісня про наближення чогось страшного з використанням образу чогось приємного і милого. Вилізла панда зі скрині Пандори, зовсім відбилась від рук. Наше суспільство смертельно хворе. Люди, куріть бамбук. Воно таке, або, наприклад, такий трошки хуліганський вірш. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він голову Хрестителя на таці нам приніс. Ну, таке, що можна посміятися. Зрештою, тут є теж і російськомовні вірші в цій книжці, тому що теж дуже цікаво було для мене, тому що я до 13-го року навіть уявити собі не міг, що я можу писати російською мовою.
так, я ніколи не писав російською. Але ж це перекладацький досвід. І це цікавий досвід, тому що під час великих таких от збурень суспільних, геополітичних, є така цікава річ, як ти от починаєш, слухаючи ці всі голоси російсько-української цієї тривалої війни, ти починаєш думати як ворог. Знаєш, оце от, якщо щоб перемогти ворога, треба думати як ворог. Ну так. Так? І от коли ти починаєш думати як ворог, ти починаєш думати його мовою. Що ну, інакше так. Ніяк. Ну так. І думаючи як ворог, ти не намагаєшся зламати його гру. Тобто його вірші мали би бути позитивними його мовою. А тут збірка поділена на дві частини, українська і російська. Російська така сама. Така сама антиросійська, і як і українська, розумієш? Я не читав політичних віршів поки що. Так, так. Але можу теж знайти і почитати. Давай, якщо, давай. Якщо хочеш. Давай, залюбки послухаємо. Наприклад, я Обама, ти Обама, Обами-Обами. Мене били коло церкви, тебе коло брами. Бо, наприклад, коротка пісня про насущне навіяна шумовинням сьогодення. У всякого своя планида, талант, талан і просто хист. Сьогодні ти звичайна гнида, якщо не гей і не фашист одночасно. Давай ще. Ну, або... ну, політичний ще якийсь один цікавий. А от, наприклад, теж я вважаю, що це політичний вірш. Коротка пісня про віру представників живої природи в надприродні сили. Це знає кожен кріт, ховрах, бобер і скунс. Коли in God we trust, тоді і God mit uns. Ну, давай поговоримо про політику, якщо ти розпочав цю тему. Говорити, ти, о, дивись. Ми всі в політиці. Що коли міст перейменували, відома твоя фраза на теренах інтернету. Це помилка? І який міст? Московський на Степана Бандери. Не міст. Проспект. Пардон, проспект. Проспект, так. Да. Це помилка, ти сказав. І ця постать викликає... Бачиш, І будуть проблеми з поляками. Ти зазирнув... Я зазирнув декілька років туди. Вікіпедію, так. Це не Вікіпедія. Це Вікіпедія. Хтось дописує постійно це от пристрасно, щоб показати, що... Ні, це не Вікіпедія. Це не з Вікіпедії. Ну, менше з тим. Це гуляє, правда. Я... завжди повертаюся в контекст, бо це важливо. Але ж я не закінчив питання. Так. Закінч. Як ти до Бандери ставишся? Я? Ну як ставлюся до Бандери? Я твоє особисте ставлення. Моє ставлення так. До Бандери? Ну, воно складне, але я вважаю, що він безперечно український герой, герой української історії. Він герой з пантеону українського, якого слід шанувати на державному рівні. Але це складніша постать, набагато складніша постать, ніж ми можемо отак от собі представити. От я вважаю, що він не проговорений, не вивчений він до кінця. Він не проговорений, не вивчений до кінця, і він, можливо, така, бачиш... Ну саме тому виникають ці суперечки. Так, власне, тому що це лягло на старі дріжджі совєтські, розумієш? Тому що він був найбільшим цим от, власне, страхом так. Совєтських людей. Так. От, і воно прекрасно лягає на дріжджі на пам'ять поколінь, це бандерівці. Ну, з одного боку, певна річ, можемо цим пишатися, так? А з іншого боку... Це заважає просто, ці дріжджі. Ну, бачиш, але ці дріжджі довго ще будуть отак, як ти думаєш? Бачиш, от людина міняється. Я тоді, коли писав, у 2016 році, угу. В Фейсбуку, зрештою, від мене тоді відписалося багато друзів, я на той момент вважав, що це не варто робити. Тільки з точки зору... Це така політична толерантність. Так, тільки з точки зору польської, власне, оцієї українсько-польської ситуації, тому що паралельно нагніталася в Польщі антиукраїнська істерія. Так. За кілька місяців після того, як ми назвали, значить, за
не за кілька місяців, а буквально там за кілька тижнів було проголосовано ухвалу, закон в Сеймі, оцей от про геноцид Волинський. А в жовтні вийшов фільм «Волинь», і це було страшно. І нам в цій ситуації, розумієш, з одного боку війна, а то ж ніхто не зупиняв, розумієш, постійно гинуть наші хлопці. У війні, українсько-російській війні. Так. А у нас тут розборки з поляками на тему Бандери. І якщо ми не будемо мати підтримки поляків, так, якщо оця от... Яку ми зараз маємо, слава Богу. Взаємна оця от, взаємна... Якби взаємне напруження навколо цього, цієї непроговореної і, власне, непроговореної, до кінця не усвідомленої і навіть до кінця невідомої багатьом українцям. Я ж про це. Розумієш, то чому нам важливо між собою проговорити це, та? От з'являються, наприклад, альтернативні погляди на Бандеру. Наприклад, книжка Данила Яневського, де він... Так, я знаю його думку, слухав його лекцію з цього приводу. Так, він не ховає папірці, він і не приховує, що він не любить Бандеру. Так. Для нього це... І так само Бандеру не любить, наприклад, історик Василь Рисевич. І кожен з цих людей може це обґрунтувати, так? Це теж погляди в нашому суспільстві, які є, які неможливо... Адже ми всі говоримо, суспільство говорить одними і тими фразами про Бандеру. І це говорить про те, що це не зовсім, ну, скажімо, частково правда. Я думаю, що ми маємо шанувати своїх героїв, але так само розуміти, що історія ніколи не була простою, ніколи не була чорно-білою. І завжди той білий, який нам здається сьогодні білим, він має свої чорні сторінки. Ну, звісно. Це була нелюдська епоха. І, наприклад, повірити в те, що такі постаті, як Шухевич або Бандера, були чистими, неможливо. Ну так це вони була ж така історія. Вони ж були не єдині в світі. Але так, але всі але політики, Бандера, які я зі своєю зміною ставлення, я ж власне оце от довга відповідь на питання. Але я хочу сказати одне: Бандера впродовж свого життя мінявся. Змінювався. Бандера зразка 43-го року – це зовсім інший Бандера, як зразка 35-го або 39-го року. Бандера 50-х років – зовсім інший Бандера. Це геть інша людина. Тобто це була ідеологія, яка фактично еволюціонувала від нацизму і фашизму. Тоді модне це було в світі, в політичному. Це було не просто модне, це було нормально. Нічого собі, це була... Провідна течія політична, провідна мода 30-х років. Так. Куди від цього було дітися? Але це через, от, власне, через ці крайню ідеологію перед Другою світовою війною вони еволюціонували через український чистий український націоналізм до такого, я би сказав, ліберального націоналізму, тому що в середовищі ООН уже після смерті Бандери, та ще й до смерті Бандери, була виразна ліберальна фракція. І, власне, що далі переродився, власне, цей рух, як на мене дуже важливо, тобто вони організували антибільшовицький блок народів. Це велика була структура, яка об'єднувала політичні організації народів, поневолених в Радянському Союзі. Це про антиколоніалізм. Розумієш? Це ОУН, УПА. Це антиколоніальна сила, яка абсолютно може розглядатися в контексті всього антиколоніального руху. І так само наша війна є частиною великого антиколоніального руху, який далі триває, тільки от ми виборюємо своє життя, своє... І так само ми маємо говорити правду про своїх людей, правду про свої історичні постаті. Немає компромісних історичних постатей в Україні. Нема. А вони просто... не в Україні є компромісні історичні? Взагалі я нема. Ж про це. Так, нема. Тому треба бути реалістами, треба розуміти, що існують, особливо в роки піднесення або якогось того, що відбувається власне з нами, є така ситуація дуже великого напруження. І мені здається, що от нас немає сварити між собою історія. Нас сьогоднішніх точно немає сварити. Тому що ми перейшли в іншу фазу історії. У нас нема тепер шляху назад. Так, назад точно нема. А відтак, не маючи шляху назад,
У нас, відповідно, має будуватися все своє життя. Проговорюючи жартівливо цю фразу, назад шляху нема, позаду Москва, а я туди не хочу. Та власне. Давай почитаємо і ще послухаємо твої вірші, а потім поговоримо про твою перекладацьку діяльність трішечки. Ну, наприклад, такий теж політичний вірш, якраз в підтримку нашої теми так. Про УПА, про Бандеру. Коротка пісня «Указ ідеального українського президента». Наказую всім органам довести до відома людини і громади всю користь Камасутри та Авести і історії УПА Упанішади. Ну, от такий просто... Або такий неполітичний. Життя – це сон до смертної хвилини, де вже ні зла, ні туги, ні нудьги. Заходиш в зоопарк, а там рослини і жодної тварини навкруги. Наприклад, мене водило в безвісті життя, та раптом на второваній дорозі зустрів я добрих двох самаритян. В місіонерській позі. Ну, такі от. Як ти вибираєш собі твори для перекладу? Це як подобається, не подобається? Чи це замовлення? Найчастіше замовлення, так, але я вважаю... А тобі цікаво перекладати те, що тобі не цікаво читати? Бачиш... Це дуже складне питання. Ти розумієш, я іноді вважаю, що як перекладач, як людина, яка володіє певним ремеслом, так? Так. Або так, скажімо, не володіє ним, тому що ним не можна оволодіти. Можна, до нього можна прагнути до володів. Ти говориш про іноземну мову, що її не можна вивчити? Ні, не про іноземну мову, про свою мову, насамперед. Переклад – це про свою мову, а не про іноземну мову. Розумієш, в чому прикол? Насправді, це здатність твоєї мови виразити текст іншої мови, так? Неважливо, наскільки добре ти знаєш іноземну мову, насправді. Ну, бо... Ти коли розумію, але не можу перекласти. Перекладач – це той, хто знає, де він належав. Розумієш? І це важливо. Тобто, важливо, перекладаючи, важливо знати контекст. Ну, і взагалі, це дуже цікава, дуже цікаво, повертаючись до твого... Цікава тема, ага. Повертаючись до твого такого магістрального питання про вибір, так? Чим, наскільки ти можеш... Наскільки ти можеш отримати кайф від того, від чого ти не можеш прокайфувати там апріорі. Так? Ну так. А насправді перекладач мусить вміти все. Мусить перекласти все, якщо він береться вже приходить в галузь. Так, він має розуміти і художній переклад, має розуміти і технічний. Єдине, чого я не вмію, я не вмію синхронний переклад. Я ніколи цим не займався і навіть... Ну, от усний переклад, я цим ніколи не займався, і от не моє. Ну, так. Так. Але в принципі... А може бути таке, що у тебе є замовлення, от ти працюєш з замовленням, так? Угу. А паралельно перекладаєш те, що тобі любо? Ні, я такого не роблю вже давно, бачиш, таке собі хобі всередині професії. Можу іноді, але дуже нечасто. Дуже нечасто. Це такі, бачиш, і бувають такі замовлення, коли або автор, або книжка, ти про неї мріяв, і тут раптом тобі кажуть, хочеш? Ну, але бачиш, ага. Мала ціна, наприклад, там. І ти, окей, мені хотілося це давно зробити. Ну, та, і ти погоджуєшся. Через... 800 євро, добре. А як, вибач, що, не кажи цифри, але скажи мені, перекладач, письменник, поет, хто більше ціниться в суспільстві? Як суто ремесленник? Певна річ, перекладач. На першому місці, бо перекладач заробляє на життя, на хліб. На другому місці есеїст, публіцист, тому що... Ну, я назвав це письменник, як... Ну, він... Ні, ну от есеїст. Есеїст, окей, да, есеїст, окей. Він на другому місці, тому що йому можуть замовити там за 100 баксів колонку там угу. або там, і він угу. там може там в місяць зі своєї голови виняти там, наприклад, до 400 доларів, так, от, як есеїст. Ну, так. А на третьому місці прозаїк, тому що ти можеш, ти ніфіга не продаси тут і за це не будеш продано, ніколи не проживеш, тому що це смішні суми. Але ти можеш, наприклад, перемогти в якійсь там номінації, в якійсь там премії, якусь премію виграти, наприклад. Та? Або, от, а
П'яте... От, наприклад, Смоловський місце... 97-го року. 90-та. Але п'яте місце – це поет. Вільна людина. Так. Яка ніколи не отримує за поезію кошти. Тому в якомусь сенсі бачиш... А коли поет отримує кошти? Теж, коли може отримати премію якусь раптом. Виключно або от такі гранти, премії, та, стипендії. Ну, тобто це, ну, якби, якщо ти не великий поет, якщо ти не Шевченко, якщо ти... А ти не Шевченко. А ти мовчи, бо ти не Шевченко. А раніше оратори, вони були поетами фактично. Або поети були і ораторами. Бували. Але... І вони виражали думку там дуже свого... Поети дуже часто бувають тугоязикими. Дуже тугі на язик бувають поети. Ми дуже гарні є поети, які не могли сказати два слова. Я знав таке. Тобто пишуть гарно, так. А говорять ні. А взагалі не говорять. А коли читають свої? Такі, були такі, що взагалі не говорили. А читають взагалі дуже погано. Я не вмію читати. І люди, які читають це, є люди, які читають це набагато краще. Тобто я не вмію. Ну то актори. Ну менше з тим, ти чудово пишеш, давай послухаємо. От, наприклад, такі. Коротка пісня про самотність. Це, власне, це був вірш, написаний на дачі. Ми жили з дружиною 9 років на дачі. І мені... Це коли ти зрозумів, що ти киянин? Так, так. І мені захотілося солодкого. Ти розумієш, іноді чоловіка хочеться солодкого. Так, звісно. І ми жили в лісі, і до солодкого було далеко. Називається «Коротка пісня про самотність». Я сиджу. В душі моїй упруго, ні жени, ні женщини, ні друга, рядом нет. Я сиджу, і хочеться так сладке, але до ближайшої шоколадки 5 км. Ну це непогано, що якщо ти так от говориш постійно і йдеш до неї, і відстань скорочується у тебе. Ну бачиш, лірика це те, що, ну, що може з одного боку розвеселити, з іншого боку підняти настрій, так, або розрадити, так. Але це завжди, от лірика завжди народжується з якогось такого дискомфорту внутрішнього. Так, тобі щось не подобається. Ну, це ти про те, що митець або має собі... бути голодним? Ну, в чомусь, да? Це є дискомфорт. Я не голодний, але я дуже і їсти не люблю, знаєш. Зараз, після 45 вже і апетиту нема. Тобто, вже про їжу я вже менше думаю, так само, як і про якісь там радості. Угу. Є підставові речі, знаєш, треба, як казала одна бабуся, моя знайома, треба зменшатися, треба розуміти свої межі, розуміти свої можливості і трошки гальмувати іноді на поворотах, знаєш, бо життя таке, що зайве слово скажеш, можуть і морду побити. Ну, якщо ти хочеш... Я хочу, ми так зарядились по 3 вірші, і я вже готовий, що це обойми такі собі. Ну, або це такий серйозний вірш. Коротка пісня про любов до рідної мови та вітчизняної історії. Люби й бережи українську мову, як язик за зубами, бо в ній 32 букви, як колись було зубів у твоєму роті. М'який знак, як хлібний м'якуш, залиш для голодних, він 33. Ну, такий, тобто, знов-таки, поза Україною мало хто його... зрозуміє, а може й зрозуміє там з приміткою, але мені важливо було, бачиш, от озвучувати іноді такі... Поза Україною мало хто зрозуміє. Ти якось згадав інтерв'ю про українську традицію віршування. Ага. А от, для, от я почув це і такий подумав, а була київська поетична школа? Зовсім від... Це Вербер, да? Тобто, ну, а були там... Яка... Що ти маєш на увазі під цим? Під чим? Під українською традицією віршування. Українська традиція віршування, власне, київська школа тобою згадана, вони якраз і ламали традицію українського віршування. Тобто я маю на увазі силаботонічну поезію, тобто поезію римовану, поезію з чітким ритмом, тобто поезію неокласиків, поезію символістів, Тичина, символістів, згаданий мною Бажан теж, до речі, римував, хоча не все. Бажана, до речі, дуже класні верлібри є.
Ну, одне слово, є такий в мене вірш, який був написаний буквально за кілька днів перед початком Майдану, і це, власне, пам'ятаєш, є вірші, про які треба пояснювати, які треба пояснювати, звісно. Пояснювати контекст. Вони реалії часові відображають просто. І це якраз контекст того, що за кілька тижнів перед Майданом така була масована реклама Медведчуківського цього Медведчуківської партії проти геїв, проти пропаганди ЛГБТ, от така от, ну знаєш, оце от звична московська, так, московський наратив, так. Ну і вони ж ці ПСО, це ж не сьогоднішня придумка, вони ж працювали, це всі стратегії роботи з українським мозком колективним, це ж вони ж постійно, і такі ніби така реакція на це. Коротка пісня про занепад Європи і розквіт України з відкритим фіналом. В Парижі чорношкірі та араби, в Берліні геї, в Упселі інцест. А в Києві так хороші кульбаби цвітуть і відлітають до небес. У Відні турки, в Газі наркомани, в Женеві маніяк і педофіл. А в Києві так хороші каштани цвітуть і виробляють хлорофіл. У порту гастарбайтер-українець, в Мілані і Римі друг циган-румун. А в Києві осот і чорнобривець, будяк і подорожник, і буркун. У Лондоні уже вбивають білих, в Мадриді радіація і ртуть. А в Києві так хороші дебіли, цвітуть і пахнуть, пахнуть і цвітуть. А така от теж. Чудово. Так, так. Ми розпочали, у нас закінчується наш час, швидко так минає, за гарною розмовою. Ми розпочали з тебе, я хочу закінчити. Я особисто не чув цього, але мені цікаво. Суто з психологічної точки зору. Там в Вікіпедії написано. Андрій Володимирович Бондар. Чоловік. В кінці чоловік Софії Андрухович. Угу. Я розумію, що ти вже прожив, ви живете вже довге життя. І дай вам 100 років далі так разом. Угу. А ну, не тяжіло? Над чим? Що, ну, що от в Вікіпедії, що це, знаєш, чоловік, в неї ж не написано, дружина. Написано. У неї теж написано. Ну і нема, ну, що, нема. А що до такого? Ну, чекай. Ну, добре, дивись так. Є багато шлюбів між письменниками. Є, наприклад, Микола Рябчук і Наталка Білоцерківець. Угу. Це дві постаті незалежних. Так само ми дві постаті, ну, ти розумієш, люди з одного середовища. Це моя асоціація. Дивись, це моя асоціація. Моя асоціація від батька. А що батько? Батько в іншому місці живе з ним. Це зрозуміло, я не фізично його присутній. Ні, в чому, якби, в чому нерв? А, ну, нерв такий, що є. Ну, є. А є я. І пофіг, Господи, Боже мій. Ну, і є. Прекрасно, що є. Мені приємно жити з людиною талановитою, яка може набагато більше, ніж я, яка має інший талант, ніж я, який я можу допомогти, коли можу чим допомогти, яка мені може принести розраду. Софія Андрухович – глибока письменниця, яка написала, її нема що доводити, так само, як і мені, нема що кому доводити. Тобто я не вважаю, що матримоніальний стан має бути, ну, може, звичайно, бути таким, знаєш, темою для жовтої преси, там десь бачили, там Софію Андрухович бачили там на йозі з молодим інструктором, наприклад, або Андрій Бондар з'явився. Щось подібне. Так, але такого нема. От, і бо ми скучні насправді люди, у нас немає якогось такого життя, тобто нічого такого, ми живі люди і живемо в простому житті, їмо, що інші люди, і п'ємо, спимо так само в одному ліжку, там, ходимо в один унітаз. На секундочку. Добре. Передача закінчується. Завжди в кінці своєї передачі я прошу гостя прочитати вірш не свій. Я
хотів прочитати один вірш, який, мені здається, дуже цікавий в плані от, власне, цього пророцтва, так? Наскільки поети можуть бути пророками. І це такий один з моїх улюблених українських сучасних письменників. Хто це? І насамперед, як поет Олександр Ірванець, у нього є вірш «Поїзд Київ-Луцьк». Знаєш цей вірш? Я читав. Ні? Ну, давай послухаємося. Всі ж хочуть послухати. «Ніби зламана сьома печать, він хуячить, газети ячать, вся міліція ловить маньяка, два дебелі понурі менти перевірили документи, щось у хлопців фортуна ніяка. Притулюся плечем до вікна, подрімаю, та що за мана? Озирнуся на тінь, мов на запах. Може, це приверзлося мені? Чи майнула між сосон в вікні чорна постать з рушницею в лапах? Він берде крізь порожні ліси, він міркує над сенсом краси, він вступає в страшні протиріччя і шкребеться в поліські хати, перестрашені до німоти, вже нове 21 сторіччя. У село не ввійти, не вповсти, на дорогах чергують пости, окупують лікарні і школи, залучають ОМОНи і війська, брама пекла страшенно близька, так сьогодні близька, як ніколи. Цього року зима затяжна, і вона ще якого рожна. Далі стелиться, біло та м'яко, виїдає очу білизна. 3 березня, майже весна, на Поліссі шукають маньяка. Я вважаю, що це прекрасний текст, який в собі містить що свідчить про якесь майбутнє, віщує майбутнє, але про це можна було дізнатися тільки зараз, коли це майбутнє прийшло. Брама пекла страшенно близька, так сьогодні близька, як ніколи. От ми зараз в пеклі. Прямо із пекла. Андрій Бондар. Поезії «Київ-міста» на радіо «Київ 98 FM». Дякую. Дякую тобі. Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, баха нам не треба, лиш картлі совреба. Поезія «Київ-міста» на Київ 98 FM.